За минулий 45-й тиждень цього року на гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині захворіли понад 2 тисячі людей. Це трохи більше, як у попередній тиждень. Випадки грипу типу А та Б поки поодинокі. Медики реєструють риносенсаціальні віруси, аденовіруси, парагрип. Далеко області поки і до епідпорогу, а от дорослу захворюваності – ні. Ситуація залежить і від погоди, але на початку зими хворих може побільшати, прогнозують медики. Вакцинація проти грипу в області вже розпочалась. За попередній тиждень щеплено 190 людей. Вже цього їх побільшало до майже 600. Проте цього мало, кажуть лікарі. У попередні роки кількість людей, які щепились проти грипу, вимірювалась тисячами. Попередні роки було щеплено і 18 тисяч, і майже 12 тисяч, тому 590 – це є надзвичайно мало. І тому, в принципі, ми звертаємося до населення області, щоб все ж таки вакцинація – це єдиний захист від грипу, і тому щеплення потрібно проводити. Аби не допустити перевищення епідпорогу, цьогоріч на Тернопільщині має щепитися понад 11 тисяч людей, кажуть в обласній санепідемстанції. В першу чергу – групи ризику – медики, освітяни, працівники торгівлі та сфери обслуговування. Гроші на вакцину закладені як в обласному, так і в районних бюджетах. Щепитися від грипу охочі можуть і за власний рахунок. Найменша вартість – це десь 70-72 гривні. Це найменша вартість вакцини, ну, можливо, навіть і дорожче. Треба звертатися, якщо це люди, вони повинні звертатися в аптечну мережу, тому що аптечна мережа працює по замовленню. Тобто вони звертаються, вивчають, яка вакцина є, коли, за який термін вони її можуть отримати. І потім за умов холодового ланцюга при температурі плюс 2, плюс 8 вони повинні доставити цю вакцину в кабінет профілактичних щеплень. Масова вакцинація від грипу у минулі роки почалась, коли від ускладнень захворювання в області померло більше 20 людей, пригадують медики. Тому цього разу радять не зволікати.